Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Чи підлягає реконструкції будинок з адресою Польський узвіз 9 після обвалу, стане відомо за тиждень. Про це розповіла директорка житлово-комунального сервісу «Портофранківський» Антоніна Рязанова. Зі словами, у будівлі провели експертизу. Тепер чекатимуть на її результати. Більш детально у нашому сюжеті. Так виглядав будинок за адресою Польський узвіз 9 близько 13.00 8 травня. Вчора тут стався обвал частини будівлі. Повідомлення про нього надійшло до рятувальників 7 травня о 23.03, розповіла прес-секретарка ДСНС України в Одеській області Ольга Сафронова. По прибуттю на місце виклику рятувальниками було виявлено руйнування першого та другого поверхів в правому крилі будівлі, де заселено 7 квартир. З будівлі евакуйовано 21 мешканець, з яких 10 працівниками ДСНС. Зруйноване крило знеструмлення. Будівля знаходиться під охороною. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Від ДСНС залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. З частини будинку, де стався обвал, відселили всіх жителів. Тим, хто потребував тимчасового житла, його надали, зазначила директорка житлово-комунального сервісу «Портофранківський» Антоніна Рязанова. Этот дом в 2018 году пострадал от пожара, имеет статус аварийного, если я не ошибаюсь, там где-то с 96-97 года. Дом в плохом состоянии, и там якобы есть собственник этого дома, который был выкуплен, там есть проект, о чем говорят жители. Экспертиза сегодня прошла, то есть эксперты вышли, провели все необходимые меры и дадут нам заключение в течение недели. После этого, до момента заключения, мы не пускаем в дом никого. Ну, кроме как они заберут там животных, там остались животные и личные вещи. За словами Антоніни Рязанової, якщо після результатів експертизи встановлять, що будинок не підлягає реконструкції, будуть приймати рішення про остаточне відселення людей. Надія Глушкова, Лела Церковнюк, Юлія Мельничук, Євген Мислівцев, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися з жителями будинку, а також з'ясувати, чи є у будівлі власник. Справу про відео пацієнта Одеського обласного онкодиспансеру, яке виклали на порносайт, закрили. Про це йдеться в документі Державного реєстру судових рішень від 27 квітня. Там зазначається, що 21 числа слідчий долучив до справи постанову. Відповідно до неї провадження закрили через відсутність складу кримінального правопорушення. Зазначимо, у справі не було жодного підозрюваного. Як пояснила прес-секретарка прокуратури Одеської області Катерина Новачли, у вказаному провадженні було здійснено експертизу, яка не встановила наявності матеріалів порнографічного змісту у фото та відео, знятому у кабінеті ультразвукової діагностики. У вказаному кримінальному правопорушенні прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Вказане рішення прийняте наприкінці минулого місяця слідчим, який проводив досудове розслідування. На теперішній час вказана постанова про закриття прокурором установленого порядку не оскаржена. Також будь-ким із учасників кримінального провадження таке рішення не оскаржувалось до суду. Також у документі йдеться про відмову у скасуванні арешту з майна. Це нашим кореспондентам розказав прес-секретар Київського райсуду Артем Шаповал. Була відмова у знятті арешту, у скасуванні арешту майна. Відмова мотивована тим, що дане кримінальне провадження, воно є закритим. І, простими словами кажучи, що слідчий суддя у закритому кримінальному провадженні, коли досудове розслідування вже закінчено, не може вчиняти будь-яких дій. Тобто саме цей арешт майна міг би зняти прокурор, наприклад. Ми звернулись по коментар до речниці Нацполіції Одещини Любові Гордієвської. Вона сказала писати запит на інформацію, що ми і зробили. Нагадаємо, 27 листопада минулого року правоохоронці відкрили кримінальне провадження про ввезення, виготовлення, збут та розповсюдження порнографічних предметів стосовно ситуації в обласному онкодиспансері. Мова йде про те, що відео з камери спостереження, яка знаходилася в орендованому кабінеті ультразвукової діагностики гінекологічного відділення медзакладу, потрапило на порносайт.
Про це стало відомо з єдиного державного реєстру судових рішень. За даними слідства, на одному з інтернет-ресурсів, що спеціалізується на порно, була опублікована збірка записів з прийомів пацієнтів від початку 2018 року до кінця 2019. Пацієнтів не повідомляли про наявність камери відеоспостереження та про здійснення відеофіксації проходження процедури ОЗД, сказано в ухвалі Київського райсуду Одеси від 20 листопада. То, что касается оборудования, которое находится в кабинете, оно мне не принадлежит, потому что оно принадлежит моему работодателю. На мой вопрос, с какой целью установлена камера, на что мне ответили, что в целях безопасности и ведения качества приема доктором. То есть все больше я добавить ничего не могу. То есть и как бы для защиты дорогостоящей аппаратуры. Как врач, как гражданин, я могу сказать, что это нарушение врачебной этики. Я думаю, что нанесенный ущерб репутации нашего лечебного учреждения, а он есть, является должным основанием для разрыва договора аренды с этим господином. Жінці, яка вчора померла від ускладнень від коронавірусу, було 60 років. Вона мешкала у Подільську. Захворіла 23 квітня і лікувалася під наглядом сімейного лікаря. В інфекційне відділення Подільської міської лікарні пацієнтка поступила 30 квітня з симптомами позалікарняної двобічної пневмонії. Про це розказала тимчасова виконувачка обов'язків директорки Департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації Наталія Одарій Захар'єва. Заключний клінічний діагноз – коронавірусна хвороба COVID-19. Негоспітальна двобічна полісегментарна пневмонія, ожиріння четвертої стадії, ішемічна хвороба серця, атеросклеротичний кардіосклероз, серцева недостатність третього ступеню, гіпертонічна хвороба третього, хронічний тромбофлебіт нижніх кінцівок, гостра серцева недостатність. 7.05.10.30 на фоні інтенсивної терапії раптова зупинка серцевої діяльності по механізму асисостолії. Дії згідно протоколу 11.00 констатовано біологічна смерть. Але вага людини була 180 кілограм. Станом на 12 годину 8 травня в Одеській області зафіксували 583 випадки коронавірусної інфекції. 24 людини одужали, 5 людей померли. Про це під час брифінгу розказав голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Він зазначив, на госпіталізації в опорних лікарнях регіону перебуває 186 пацієнтів, а на амбулаторному лікуванні 397 людей. Також Максим Куций додав, за весь час карантину провели 5,5 тисяч тестів на визначення полімеразної ланцюгової реакції. Найбільше спалахи зареєстровані у Біляївському районі – 69 осіб. В місті Одеса 96 осіб, в Подільському районі 284 особи, з яких з загальної кількості підтверджених випадків медпрацівники складають 123 особи, з яких 86 людей з міста Подільська. Щодня мобільні бригади по всій області виїжджають, і зокрема в місті Подільську, беруть матеріали для аналізу майже 500 осіб. В Одесі розпочинають клінічне випробування препарату для хворих на коронавірус людей – імуноглобуліну Біовен. Про це розповів керівник управління клінічних випробувань компанії-виробника Андрій Рибаков. Випробування будуть проводити на хворих із важкою формою пневмонії в Одеській інфекційній лікарні. Вони триватимуть 2 місяці. Їх проводитимуть за кошти компанії-виробника. Всього в Україні 5 лікарень, в яких досліджуватимуть препарат. В Одесі, у 2 лікарнях Києва, по одній у Львові та Білій Церкві. Запланована кількість пацієнтів – до 100 осіб. Всі вони дають письмову згоду на участь у клінічних випробуваннях. Препарат не новый, препарат зарегистрированный, препарат используется для лечения в педиатрической практике с раннего неонатального периода в том числе. Он прошел полный спектр доклинических испытаний. Включение данного препарата в схему существенно может разгрузить палаты интенсивной терапии и аппаратуру, которая там стоит. Побочные эффекты в основном они случаются достаточно редко, но как и на любой белковый препарат, они могут быть. Проявляется это в основном там, грубо говоря, головной болью,
и общим недомоганием. Это очень предметное исследование, потому что выписывается карта пациента, выписывается его состояние на сию минуту, выписываются все побочные эффекты, все улучшения, все ухудшения. В общем-то, здесь идет очень большая нагрузка на врача, который должен прописать все. То, что включили инфекционную больницу, только благодарность, потому что это дает возможность использовать данный препарат бесплатно, достаточно дорогостоящий. За інформацією прес-секретарки Одеської міськради Наталі Мальцевої, в Одесі 96 людей з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 12 медичних працівників та 5 дітей. 13 людей у місті одужали від коронавірусу, 2 людини померли. Станом на 10 годину в Україні зафіксували 14 195 випадків коронавірусної хвороби. З них 361 – летальний. Одужало 2706 пацієнтів. Цю інформацію розмістили на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Підтримай ветерана на відстані. В Одесі розпочалась всеукраїнська акція. Публічне акціонерне товариство «Укрпошта» привітало ветеранів Другої світової війни з Днем пам'яті та примиренням і Днем перемоги. Про це розказав начальник Одеської дирекції «Укрпошти» Сергій Дрозд. За його словами, подарунки роздають сьогодні та продовжать віддавати протягом наступних кількох днів. Їх придбали за рахунок пожертв українців. Як вітали одного з ветеранів Приморському районі Одеси, бачила Олена Халілова. До пакету входить чай, олія, консерва, вафля та крупа. Кожен такий подарунок в сумі коштує 100 гривень. Гроші перераховували благодійники до спеціального фонду. Цей пакет зібрали сьогодні зранку для ветерана Анатолія Тітькова. Про мету акції розповів директор Одеської дирекції пошти Сергій Дрозд. Така от небольшою, але полезна акція. Ми хочемо підтримати тих ветеранів, які на сьогоднішній момент залишилось всього-навсього около 12 тисяч по всій Україні. По Одессе это 600 адресов, 600 человек. Будет на самом деле чуть меньше, потому что эта акция благотворительная. Это не за счет нашего предприятия, а за счет тех людей, которые проявляют отзывчивость. Акция хорошая тем, что человек может из дому через карточку перечислить деньги в этот фонд. Это, естественно, все строго отчитывается. И, естественно, каждая сумма, каждый подарок дойдет до ветерана. Крім продуктів, до пакету поклали листівку із поштовою маркою, випущеною до 75-ї перемоги над нацизмом. Была выпущена спецмарочка. Будет участвовать в акции поздравления ветеранов с окончанием Великой Отечественной войны. Марочка, там есть дата начала Великой Отечественной войны, дата окончания. Символично, чтобы все-таки наше поколение и более молодые дети не забывали об этом. Зібраний пакет взяла листоноша Софія і понесла до ветерана. Він мешкає на розі вулиць Преображенська та Базарна. 94-річний Анатолій Олександрович був удома. Вітаємо вас з Днем перемоги. Бажаємо вам ще довгих літ життя. Я думаю, дуже замечательно, дуже добре, що мають уваження до ветеранам війни. Большое спасибо. Поздравляю вас теж з таким же праздником. Після вручення подарунка листоноша Софія розповіла про враження від спілкування із Анатолієм Олександровичем. Ми побували тільки що у ветерана війни, подарили йому набір продуктів. Дуже вдячні їм за те, що вони в нас ще є. Нас зустріли тепло з усмішкою. Я робила все з піднесеним настроєм, так як зараз цих людей залишилося дуже мало. Олена Халілова, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. І наразі це всі новини. Побачимось у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook, в Instagram та канал на YouTube. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе!